Провокацію у Верховній Раді. Все просто. Ми поповнили мобільні рахунки народним обранцям на 100 гривень. Буцімто помилково. І попросили повернути гроші. З халявною соткою погодилися розпрощатися лише половина депутатів. Але наші Оля Манько та Валік Чернявський не розгубилися і пішли штурмом на Раду. З кого вдалося таки витрусити боржок? Скандальний експеримент в абзаці. Ще вчора ми вам показували, як відправили гроші на телефони 8 депутатів. Кошелі викидай, соточку. А чого ж не поповнюєте? Випадково там один номер, одна цифра. Не ту направили. Я зараз смс-ку скину, як перенаправлю, добре? Щоб перевірити, хто з народних депутатів поверне гроші, а хто залишить їх собі. А тепер починається найцікавіше. Поверніть гроші. Отже, розпочинаємо тест на чесність. Сьогодні ми з Валіком у Верховній Раді шукаємо депутатів-боржників. Адже повернули гроші на мобільний рахунок нам тільки половина депутатів. Чесними виявилися Юрій Береза, Сергій Рудик, Олена Кошелєва і Володимир Ар'єв. А от 4 «Слуги народу» таки зажали, чи то забули повернути гроші. І ми вже готові вимагати наші кревні. От якраз Сергій Лещенко і Мустафа Наєм стоять. Від них грошей на рахунок ми так і не дочекались. Що, двох зайців зразу? Прозорість і чесність. Коли я вчора благала Сергія Лещенка повернути помилково відправлені гроші назад... Ви б можете помилися номером. Вам треба інформацію, номером. Ні, подивіться, будь ласка, вам смс-очка мала прийти. Це я заложила за грошей. Сергій вчора просто кинув слухавку і гроші так і не повернув. Але я його впіймала. У вас було таке, що вам хтось поповнював рахунок, зараз а ви не повертали гроші? Говорити. Ми зараз йдемо до грошей. Просто вам поповнили рахунок вчора на 100 гривень, а ви гроші не повернули. Я кажу, ми зараз йдемо до грошей, у нас важливо поповнити. А ви повернете гроші мені? Будь ласка. Я не розумію, про що ви зараз говорите. 100 гривень вчора на рахунок ми вам кидали і ви не повернули. Мені гроші на рахунок. А, дивіться, я навіть смс-ку писала. Ви зрозуміли мене? Ні, я вас не зрозуміла. Ви чи ні? Я сказав, ми зараз йдемо до грошей, у нас цього питання. Я розумію, я так. Я не збираюся вам коментувати. Але ви повернете гроші? Отакої, я ж і смс-ку писала з нагадуванням. Але Сергій продовжує мене ігнорувати. Подивіться, будь ласка, вам просто вчора приходила смс, що у вас гроші. Рахунок. Мені не надходили гроші. Подивіться, будь ласка. Я важно. Ну куди ж ви тікаєте? Це ж всього 100 гривень. Ви при пам'яті чи ні? Так, вже... подивіться, це ваш номер? Так, пов'язане з диктатурою протягом лідерів. Ви мені зараз розповідаєте про 100 гривень. Ну, почекайте, для когось це гроші. Думаєш, Лещенко швидко ходить? Я просто лечу за Мустафою. Не думав, що треба бути спринтером, аби забрати в депутата сотню. Пане Мустафа, я вам в п'ятницю відправив 100 гривень на рахунок. Ви мені обіцяли їх повернути, так не повернули. Я не можу подзвонити тепер нікуди. Я не знаю, як це произошло. Ну як? Помилився цифрою, відправив. Але ж я йому навіть дзвонив. Я вам зараз вийшлю смс-ку. Переправити її. Будь ласка, терміново. Добре? Усе тоді пояснив, ще й смс-ку з номером відправив. Та от грошики від народного обранця я не дочекався. Мустафа про все просто забув. Без грошей. Де стоїть нафтоатлітчики? Ваш голос був, ну як це? Ну може бути, ну я правда не пам'ятаю. А? Правда не пам'ятаю. То як мені тепер позвонити? Дайте телефон, я хоч наберу батькам своїм. Мамі набрати не дав, але... Ти вам 100 гривень, правда. Обіцяєте? Знову? І зник. Що ж, вкотре повірю. Оля, а як там у тебе справи? Валік, я якраз зустріла Володимира Парасюка. Він хоч і обіцяв мені вчора повернути 50 гривень на рахунок. Добре, зараз відправлю вам позад. Дуже дякую. Я зараз вам відправлю смс-очку, на який номер. Добре. Але грошей я так і не побачила. Спробую освіжити пам'ять депутата. Скільки народні депутати тратять в місяць на мобільний зв'язок? Десь гривень 200. Стоїть пакет економний досить.
Економний. Так, да, я вам навіть можу сказати, мені смски приходять так от кожен день. Так, так, так. Ну, дуже надіюсь побачити там своє смс з поповненням. Так, я поповнив ваш рахунок. А, ні, ні. А, до речі, мені вчора був такий прикол, каже, дівчина скинула 50 гривень, потім віддзвонила, каже, я випадково скинула ваш рахунок 50 гривень, чи можете мені їх відправити назад. Ви відправили? Ще ні, от тільки що ваш нагадав, зараз відправлю. Я вам зараз відправлю. Відправите, так? Да. Ну, пише, бачите. Та ну. Да. Серйозно? Да. Ні, я думала, ви про мене забули. Ні, я про вас не забув, я зараз вам відправлю. Я ж тільки що собі нагадав, як побачив. Да. Я зараз вам відправлю. Да. Володимир аж зачервонівся і ще тричі пообіцяв мені повернути боржок. Я просто забув, щиро признаюся. Ну дивіться. Щиро, я ж признався. Зараз відправлю, обіцяю. Ну домовилась, я чекаю тоді. Все, я вже. У вас є до ефіру 4 години. Парасюк підійшов до мене вже через 5 хвилин після інтерв'ю і вирішив віддати 50-ку негайно та готів. Ні, я ще можу скинути. Який відповідальний. А я поки поспілкуюсь з кандидатом в керівники МОЗу та нашим боржником Олексієм Гончаренко. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до боргів? Що ви маєте на увазі? От вам доводилось колись не повертати гроші, які ви у когось брали? Ні, ніколи. Як ніколи? А Олі повернули? Можете мені, будь ласка, відправити на цей номер назад їх? Що? Весь час хтось дзвонить з якимись, чесно кажучи, чи там і погрозами, і всім чим завгодно. Я відразу що роблю, кладу слухавку і блокую телефон. Ну там не погроза, там було прохання, що вам скинули випадково гроші, треба було мамі відправити. Я вирішив, що це якийсь розвод. А смс-очка вам прийшла з поповненням рахунку? Не знаю, я треба подивитися. Можете подивитися, якщо. Подивлюсь. А? Подивлюсь. Ну я не знаю, я вирішив, що це якийсь розвод. Це ж треба! Отримав на халяву 100 гривень, не повернув і думає, що це просто розвод. А Оля ж досі чекає на втрачені гроші. Давайте я вам поверну. Це ви організували? Угу. Так давайте я вам відразу віддам, скільки там? Ну там, ого, скільки у вас грошей? А скільки в мене грошей? А там багато було, о, це зарплату отримали. Ну, да. Слава Богу, що зарплата в нього при собі. Хто його знає, чи дочекались би соточки. Поки ми вже готові підбивати підсумки депутатів-боржників, неочікувано мене знайшов Сергій Лещенко. Я нічого не отримав. У мене немає смс-ів про поповнені рахунки. Давайте немає. Перевіримо. Я не отримую. Але якщо ви кажете, я вам можу повернути ці гроші. Це ваш номер, я не буду озвучувати. Ну, це ваш номер. Це мій номер. Ех, можна вічно дивитися, як тече вода, горить вогонь і як виправдовується народний депутат. СМС про поповнення рахунку я не отримав, бо в мене контракт. І мені не приходять гроші про поповнення рахунку через термінал. Ну, я ніколи не поповнюю собі гроші через термінал. Сергій навіть СМС годен показати. Я вас сюди за кут відводжу, бачите, що в мене не було СМСів. Але дарма він це затіяв. От перше повідомлення, воно від вас. От воно є. Більше ви їх бачити не було. О, ваш рахунок поповнений на 95 гривень. Тепер я бачу. Ну я просто на це не звернув увагу. Я думав, що це спам, який приходить там, знаєте, від банків. Ну, будемо вважати, що виправдання прийняті. Я просто ваш повідомлення. Депутат віддав мені 100 гривень готівкою. Ви я ж 5 гривень винна. Свої віддам, потім потім повернеш. Тримайте. Дякую. Можна ще прохання Мустафу попросити теж повернути мені гроші? Там Мустафа теж 100 не віддав нам. Угу. Так може він теж його не прочитав? Ну, він пообіцяв повернути, я чекатиму. Але 5 гривень взяв все-таки, я думаю, не візьму. Сергій Лещенко таки виконав моє прохання. До мене просто примчав Мустафа. Це вам. Я просто вам скажу. Давайте. Одно некрасиве зробили. Ви позвонили, сказали, що у вас жена в больнице, роженіця. І ви... їй нужно 100 гривень вернуть. І ви не повернули. Я просто пам'ятаю, так? Да? Угу. Вот так не делается. Спасибо вам большое. Чему? Я в это время ехал в поезде Краматорск-Северодонецк. Мы вас знали, слушайте, Краматорск... в Верховной Раде. Нет. Еще раз. В этот день я ехал в этом поезде. Я приехал утром сюда. И действительно, я не слышал. Я действительно слышал ваш звонок, но я не мог этого сделать физически. Ви почули, що про жінку в пологовому будинку? Не встиг я обдумати, як, перебуваючи у Верховній Раді, можна їхати в потязі, Мустафа Наїм побіг по депутатським справам. Ви знали про те, що я дружині хочу відправити гроші і не повернули мені, так? Ну, все, втік. Ну, Валік, добре, що хоч гроші віддав. Не можу не погодитись. Та вам моя порада. Краще не відправляйте гроші депутатам, а то у деяких їх доведеться вибивати силою.